Немає потреби закривати класи, тому що встановлюється медичне спостереження за як за відповідно за контактними, визначається коло контактних, тобто ті, які контактували, відповідно визначається щеплювальний статус всіх контактних, чи вони, наприклад, були щеплені, чи не були щеплені, чи потребують додаткового щеплення. І, відповідно, встановлюється медичне спостереження не лише за контактними по місцю навчання, тобто в закладі, а, зокрема, за місцем проживання.